Депутати міської ради внесли зміни в положення про встановлення ставок земельного податку на території міста Калуша. Зазначений проект рішення був попередньо розглянутий на земельній комісії. Відтепер, в зв'язку зі змінами в законодавстві, землі лісогосподарського призначення підлягають оподаткуванню. На території міста таких земель, згідно даних Держгеокадастру, є приблизно 739 гектарів. Відповідно, всі вони будуть оподатковані. Сума оподаткування становитиме близько 20 тисяч гривень в рік.